Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі, забороняється її встановлювати на аукційних шляхах в проходах. Під час прикрашання ялинки гірляндами, ілюмінацією, забороняється використовувати електричну проводку без мідних жил. З'єднання в розетку повинно бути тільки штепсельне. Будь ласка, ялинку не прикрашайте ватою, дітей не одягайте в костюми з марлі вати. Якщо з вами сталося таке, що ви надмірно вжили алкоголь і їжу, і відчули якісь негативні симптоми, то в першу чергу що потрібно зробити? Можете промити собі шлунок. Яким чином? Зробити слабкий розчин марганцево-кислого калію, слабко-рожевий, кілька кристалів і об'ємом до 2 літрів. Випити, покласти 2 пальці на корінь язика і самостійно промити шлунок. Це перше. Якщо ви передозували алкоголь, ну, скажімо так, якщо ви це розумієте, значить можете теж промити шлунок. Якщо вже це починають розуміти оточуючі, а ви ні, значить нехай оточуючі одразу транспортують вас до лікарні. Якщо ви відчуваєте, що алкоголю забагато, можна поступити таким же самим чином, тобто промити собі шлунок. І далі, які ваші дії? Після того, як ви промили собі шлунок, я маю на увазі передозування алкоголю, рясне питво, тобто найкраще це чай з лимоном і з медом. Найбільш ефективно саме велика кількість рідини, з медом і з лимоном, тому що ці речовини сприяють кращому руйнуванню алкоголю в організмі. Крім того, мінеральна вода, бажано лужна. При відсутності симптомів покращення, тобто якщо ви виконали мої рекомендації, але вам не полегшало, негайно викликайте швидку і звертайтесь за допомогою до лікарів. В колі сім'ї там справляти, традицій як таких особливих то немає. Ну, обов'язково, щоб була якась там запечена індюшка або курочка. В кругу сім'ї з дочкою, з чоловіком. От. Ну, що ще? Який буде ваш святковий стіл? Ну, що особливого буде? Що буде? Качка. Буде холодець там, ну все, як всі готуються, як пенсіонери тепер готуються. В кругу сім'ї з жінкою, з дітьми і все. Вдома і біля ялинки. Та я на роботі буду зустрічати Новий рік. Я буду сьогодні на роботі зустрічати Новий рік. Робота така, служба, да. Служба, допоможе здоров'ю. В своїй хаті, в своїй, як говориться, за своїм столом і своєю сім'єю. Особливість цими, що я вважаю, значить, це саме найбільше календарне свято – це Різдво Христове. Що то є за дивина? Що то є за свято? Що сюди зійшлося, так гостей багато? У нас дуже велике село, 400 дворів. Заяв батьків є багато, але, на жаль, на цей рік ми не в змозі прийняти всіх діток. Ми набираємо 22 дітей, хоч дозволяється тільки 20, будемо готувати їх до школи. Бажаючих є набагато більше. Ми надіємося на слідуючому році на відкриття нової, другої групи. Це все, в нас є вся документація, так. Є в нас дозвіла, щоб продавати це все. Подібних фактів на сьогоднішній день виявило 41 громадян за порушення правил, тобто не за порушення правил, а незаконні порубки таких ялинок. Новорічні ялинки висотою 1-1.5 метра в кількості 91 штука, що суперечить наявній інформації в товарно-транспортній накладній. Починали будувати ще за совітів, перших років було. Сьогодні ми на фініш. Будівельно-монтажні роботи завершені. Комплектація буде відбуватися за рахунок того обладнання, яке є там у місті, розкидане по всьому місту. І, звичайно, будемо додати нове обладнання сюди. Це здорово, що ми завершили ці роботи тут, що відкриваємо сьогодні перед Новим роком.
довго. Якщо довго мучитись, то щось воно вийде. Вітаємо ківерчан і волинян з тим, що в Ківерцях є доконана одна із ліпших на Волині поліклінік. Трохи не віриться, бо тільки вчора взнали, навіть квартиру не бачили. Тому якби супер. Відчуття супер новорічного подарунка. Дякуємо владі, дякуємо Борису Петровичу. Ходили, добивалися і нарешті сьогоднішній такий день, 31 грудня, нарешті наша мрія здійснилася. Такий, як би сказати, новорічний подарунок. Це квартира, в якій можна жити, далі тренуватися, покращувати свої показники в спорті. Це я дуже задоволена цією квартирою. Дуже гарна квартира, дуже гарний район. Ні, ми домовилися, що вона до Олімпіади рожає і після Олімпіади. А, правильно, тепер що? А тоді подумаємо, подивимося. Це завдання апріорі. Якщо в цих квартирах через рік-півтора не будуть дзвонити дитячі голоси, то для чого ми старалися? Мені не вистачає, і я стараюся жити скромно. У мене не вистачає, то я так кажу, як є. Бо пенсія мала, а все дороге. А скільки, на що вистачає весь? Ой, якби не діти, то би хватило. З голову, треба було б з рукою ходити. Діти дають. Що дешевше, що там якогось, праника якого, чи що? А що я можу купити? Получила 500 рублів за газ, віддала, що мені встанеться. Що є, на те вистачає, на все не може вистачати. Більшість маємо своє. Да. Своє маємо все, м'ясо маємо, все своє, птицю і свиню, все своє маємо. Фрукти, мандарини ми тільки покупаємо. Можемо дозволити собі з мандаринів. Більше. А чому не можна дозволити? Тому що не дозволяє, ще треба щось купити, крім того всього. Діти вчаться. Наші народні депутати, наші міські депутати, які ми вас обирали, пройдіть хоч раз на ринок і подивіться, як живе наш народ. І візьміть, будь ласка, шановні чиновники, ту 1000 гривень і, скажімо так, от, скупіть це все на свій святковий стіл. Якщо вам після того хватить заплатити за квартиру і за садочок, я буду за вас дуже сильно рада. Пам'ятаю, мене один колега мій, товариш, кум, теж був Дідом Морозом, дзвонить буквально годин в 11 вечора перед самим Новим роком. Саша, рятуй ситуацію. У нього щось там якісь нескладушки вийшли. У мене ні костюма Діда Мороза, немає нічого, а люди чекають. Ми бігом забігли в театр, якісь рештки костюмів зібрали. Я, моя дочка, мій син. Але для того, щоб провести повноцінно захід, ми не могли. Тому син одягнув якусь чорну шкарпетку на голову, жіночі колготки, і сказав, що він африканський Дід Мороз. І ми так провели цікавішого вечора, я не пам'ятаю. Декілька років назад до нас прийшли діти з неповних сімей, діти-сироти, діти-інваліди. Було до сліз боляче читати ось ці дитячі прохання до Діда Мороза. Діду Морозу хоч яких-небудь цукерок. Здоров'я мамі, бо вона тяжко хвора. От такі читати найважче, тому що знаєш, що щоб ти не приложив, ти як актор Дід Мороз, ти не зможеш виконати всі бажання дітей. Колись мені один чоловік сказав, я був на весіллі, майже нікого там не знав, тільки знав молодого, значить, і так трошечки скучав. І мені один товариш сказав, каже, зрозумій, що кожен для себе робить свято сам. Якщо ви сидите на вечорі і будете, вам буде сумно, то ніякий Дід Мороз, ніякий тамада вам вечора не зробить. Треба хотіти свята. І якщо діти приходять на Новий рік з бажанням свята, Дід Мороз тільки може їм допомогти. А якщо дорослі будуть сидіти собі в куточку і насміхатися над артистами, які загримувалися, намагаються їх розвеселити, свята не вийде. Я собі купив пітарди, свістульки і все. І от дві пітарди великі, і все. Продали тобі, так? Да. Ти сам купував, без батьків? Ні, я ще і вдома, ще з батьками купляв. Звісно, як би свято без того. По-любому якось салют, а ще щось. Що планує? Ну, не знаю, побачимо. Якийсь трохи пікар, ще щось таке, щоб постріляли, якісь вибухівки. Таке слегка. Ні, я там не знаю, так, щоб нормально, метрів 30-20. Або би втікти. А чого не взяв, де тримаєш, хай стріляє, аби руки не повідривало. Встановлювати піротехнічні засоби, фейерверки близько домів,
на віддалі не менше 30 метрів. Якщо, значить, не спрацювало піротехнічне пристрій, ні в якому разі не треба зразу бігти і виясняти причину, що не спрацювало. Треба провести вичікування 5-7 хвилин, після цього взяти води, залити даний пристрій або закидати снігом, якщо сніг буде, і взяти його, як віддати на утилізацію. Ви, значить, не маєте ліцензії на продаж цієї продукції, так? Якої продукції? Петард. У нас все є. У нас гірлянди, гаманці, гірлянди, у нас все є. А фейерверки? Немає в нас фейерверки. А як немає, якщо за вашою спиною дуже багато? Де ви їх бачите? А ось там бачимо. Де? Ось там. Це для себе взяв. Як для себе? Скільки багато? Ну, да, новий рік, завтра. То ви, напевно, скупили ми з України? Так. А чого мене штовхаєте? Ви не маєте права роботи не штовхатися. Не заважайте нам працювати. Такі засоби мають продаватися в спеціально визначених місцях, або продавці, які повинні мати навчання, повинні мати відповідні акти обстеження даного закладу, відповідно перевірені, значить, їхні вироби, чи вони сертифіковані, і тоді даватися в реалізацію. Дітям до 14 років забороняється продавати всі піротехнічні засоби. Алкоголізм саме починається в молодому віці, підлітковому віці. І підлітковий алкоголізм, він на сьогоднішній день, всі, як прийнято, всі знають, що Україна майже посідає перше місце. Діти, на жаль, дивляться на наших батьків. На жаль, коли діти залишаються один на один, вони відтворюють ті всі моменти, відтворюють, як це відбувається, як вони піднімають чарку, піднімають, цмокають, там, ахують. Ідеальному краще, щоб вони його не бачили. Тому що як би ми його не крутили, як би ми там не пояснювали, що це, ну, всі п'ють, що фільми показують, що це гарно, всі свята за стілем, то, на жаль, кращий варіант – це, щоб його не показувати, не бачити, щоб наші дітки не приймали участь в застоллях, не приймали, не бачили ніяким. Ну, щоб на столі не стояла та горілка, спиртні напої, щоб це навіть не вкладати в душі наших дітей. От таким чином ми вбережемо наших дітей, наше майбутнє, нашу країну. Буде стояти наш садочок, 125 дітей не опалюватися, 400 дітей наша школа, 11 будинків 40 квартир не залишиться без даної послуги, яку надає нам підприємство у вигляді подачі тепла. Є зацікавлені чиновники чи особи, які хотіли би, власне, приватизувати чи в лапках, чи рейдернути без лапок, не буду підбирати більш точного виразу, але поки що усі міністерські двері для вирішення цього питання закриті. Маневичі Торф – стратегічне підприємство, яке сьогодні без перебільшення забезпечує якраз енергоощадними технологіями і Волинську область, і інші області, які звертаються. Тому для Маневицького району я рахую стратегічним відстояти підприємство, і обласна рада завжди готова прийняти це державне підприємство в комунальну власність. Ким ви бачите новообраного президента України? Яким він має бути? Розумним. Розумним. Довіряти людям. Робити для людей тільки добро. От. Ну і таке, щоб люди були щасливі, щоб добре жити було. Закінчити війну. Забирають хлопців молодих, синів, батьків. Ну, я думаю, мами всі переживають. Хай воно все закінчиться і буде тільки якнайлучше. Я бачу новообраним, щоб він трошки змінив нашу систему, щоб не обирав тих, яких ми скинули в 2013 році. І щоб більше до пенсіонерів був лояльний. Тому що ми такі працювали, обіцяють нам, ми працювали ще за радянської влади, обіцяють нам підвищення пенсій. А от підвищили на 9 гривнів. Ну що це таке? Це насмішка над людьми. А й думати про людей і забезпечувати комфорт своїм громадянам. І тоді в нас не буде в Україні отакого, що в нас робиться. І якщо він буде думати про людей хоч трохи, і люди будуть жити комфортно, вони не будуть такі озлоблені. І тоді все в нас буде добре, я так вважаю.
Ну, звісно, чесний, так як, мабуть, всі вважають чесним. І якщо він обіцяє в передвиборчій кампанії, то хай би вже хоч один виконав те, що обіцяє в передвиборчій кампанії. А чи має бути якась відповідальність для президента, наприклад, якщо він не виконує свої передвиборчі обіцянки? Тому що обіцяє... Звичайно, обов'язково. Чому для простих людей є якісь наказання, а для депутатів і президента не має бути? Звичайно, має бути. Не виконав все, не допускається до виборів на наступний срок, навіть мови немає. Перше треба, напевно, зупинити буде війну, а тоді вже я як медик... То, звичайно, хочеться, щоб медикам трохи підняли зарплату, хоча б чуть-чуть, ну, бо ви самі знаєте ситуацію в країні, яка є. Тому мені здається, що найперше це має бути закінчити війну, а тоді вже піднімати економіку. Після Нового року або ще під час Нового року маса йде людей, по-перше, алкогольне отруєння, тут приймальне забите, як дуже часто. Навіть крапля алкоголю – це завжди отрута для печінкової клітини, завжди. Незалежно від того, який би він є, який би він слабоалкогольний, міцний алкогольний. Все одно це завжди є отрута. Зараз багато паленого продають, так що краще своє, я кажу. Але вже як прийшлося пити, то потрошки, потрошки. Якщо вже людина випила і багато випила, щоб вивести себе з алкогольного оп'яніння, треба зробити крепку каву і солодості багато туди, цукру. Всипати і випити. З дорослих призводить до того, що діти самостійно їх купляють. В несертифікованих місцях, і ніхто не якість продукції також вона там не є відповідна, і зазвичай тримуються діти. Хотілося б звернути увагу дорослих, щоб вони без дозволу дорослих не купляли і не використовували піротехнічні засоби. Саме такі безобідні хлопушки можуть призвести до легких травм кінцівок або органів зору. На територіях ринку взагалі забороняється продаватися будь-яка піротехнічна продукція, включаючи так само саме елементарні, це як хлопушки, бенгальські вогники. Так як на ринках вони не є можливо і сертифіковані, і немає їх там місця спеціального зберігання, так по правилах пожежної безпеки забороняється будь-який продаж цих виробів на їхній території. Ребята, ну пожалійте увагу, я сховала. Я вас розумію. Не буду більше продавати. Ну, вибачте, ми з нею проводимо бесіди, знайомі. Ви ж прекрасно знаєте, що в даний момент... Ну, злітить мені ще штраф 17 тисяч, я єлі живу. Я вас розумію. Єлі виживаю. Сидів собі на обіді, думаю, зробити атмосферу більш новорічну таку, а то все про карантин, то про карантин. А я думаю, дай, пішов, подивився, є зірочки, купив зірочки, повирізав собі, є ножниці, то й все. Дощик взяв вдома, ще з того року відлишилось. Взагалі класно, їздиш, ну якось і настроєння більш таке. Та й люди з настроєнням підходять. Ще би погода не помішала, було б взагалі чітко.